можливих надзвичайних подій, які трапилися на території міста та області за останні вихідні дні. Далі в ефірі це програма «Надзвичайна ситуація». Мене звуть Катерина Ярова, і ми починаємо випуск. На Березнівщині дівчина загинула від електророзряду у 10 тисяч вольт. Як з'ясували правоохоронці на трансформаторній підстанції, де сталося лихо, вона хотіла накрасти кольорового металу. Необдуманий крок коштував їй життя. До речі, інші подруги, з якими вона планувала скоювати цю крадіжку, не постраждали. Загиблі дівчині було 23. Трагедія сталася у селі Бистрич, звідки вона родом. Спільною з друзями вона прийшла на світанку на трансформаторну підстанцію, що належить підприємству. Прихопили з собою дівчата і знаряддя злочину. Одну із дівчат вдарило розрядом струму. Смерть наступила миттєво. Трагедія сталася на території підстанції, що належить місцевому Бистрицькому механічному заводу. При огляді місця трагедії були виявлені інструменти та демонтовані деякі деталі обладнання. Інцидентом відразу зайнялися і правоохоронці. Під час допиту друзі загиблої самі зізналися. Прийшли сюди ціленаправлено красти кольоровий метал. Зі свідчень свідків та очевидців даної події встановлено, що Наталя з двома своїми подругами, одна з яких неповнолітня, пішла до даної трансформаторної будки, маючи на меті красти звідти метал. І від отриманих електротравм вона померла на місці, оскільки, не маючи відповідного досвіду і знань, як себе поводити в трансформаторній будці, вона отримала електротравму. Загибла дівчина вже не вперше таким чином підзаробляла собі на життя, втім до кримінальної відповідальності не притягалася. Була одружена, разом з чоловіком постійного місця роботи не мали. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 115. Також міліціонерами встановлено, що жінка заміжня, не працююча, дітей вона немає. Але неодноразово в правоохоронці була інформація про те, що жінка в селі вже займалася такими справами, тобто крала метал. В Рівному психічно хвора матір викинула новонароджену дитину на город. Приголомшлива подія трапилася вчора. Жінка народжувала у будинку, ножицями перерізала пуповину. Дівчинка, яка побачила світ, була живою. Знайшов її випадковий очевидець на присадибній ділянці та негайно повідомив міліцію і медиків. На одному із цих городів на вулиці Запорізька, що в Рівному, місцевий житель випадково натрапив на дитину. Малеча дихала та крихтіла. Уже на місці надзвичайної знахідки правоохоронці встановили, чи є це немовля. Жінка без постійного місця проживання народила самотужки, перерізала, як могла, пуповину та віднесла на город. Як потім пояснила, бо малюк був небажаний. Родила самостійно немовля в будинку, в якому вона проживає з подругою, без постійного місця проживання, та залишила його в небезпеці прямо на городі з метою, щоб приховати факт народження дитини. Новонароджену малечу негайно відправили до лікарні. Дитина народилася у сорочці, кажуть лікарі. Уже при першому обстеженні медики прийшли до висновків: загрози для життя у дівчинки немає. Її вага більше 3 кілограмів. Дитина поступила без зовнішніх ознак пошкоджень. І дитина просто потребувала, деякі були елементи переохолодження. У дитини є ознаки гіпоксичного ішемічного ураження центральної нервової системи, що, в принципі, характерно зараз, на жаль, в наш час для дуже багато новонароджених дітей. За минулу добу, відколи дівчинка в лікарні, її відігріли та нагодували, стан дитини поліпшується. Невдовзі її переведуть з реанімації в інше відділення. Далі долею дитини займатимуться найвірогідніші соціальні служби. Горе матір новонародженої дівчинки тривалий час стоїть на обліку у психіатра. На даний час жінка, матір цієї дитини, перебуває на психіатричній експертизі, оскільки встановлено, що вона психічно хвора. Щодо жінки, відкрили кримінальне провадження, втім, враховуючи стан її психічного здоров'я, до якої відповідальності її притягнуть, поки невідомо. Сьогодні в Рівному на мотоциклі у ДТП потрапило двоє молодих людей. Дівчина та хлопець з дивом вижили. Останнього навіть не госпіталізовували. Аварія трапилася вночі на вулиці Дубенська. 28-річний чоловік не справився із керуванням мотоциклу Сузуки та на швидкості перекинувся. 18-річній пасажирці дісталося більше, її шпиталізували у районну лікарню. До речі, посвідчення водія та будь-яких документів на право керування транспортним засобом у водія при собі не було. Що не
Щонайменше троє людей постраждало внаслідок сутичок та стрілянин на Сарненщині минулої п'ятниці. Нагадаємо, 9 травня у Клесівському лісовому господарстві місцеві жителі з'ясовували стосунки із непроханими для них гостями. Близько 50 озброєних чоловіків прибули на 16 автомобілях, аби розділити сферу впливу на видобуток бурштину. Принаймні, це версія очевидців події. Між гостями та селянами виник конфлікт, в результаті якого чоловіки відкрили вогонь по автомобілю одного із місцевих жителів. Згодом майже 2000 селян рушили на зловмисників, які знаходилися у лісі. Обурені місцеві жителі підпалили 4 автомобілі, на яких приїхали озброєні чоловіки, та 10 машин розтрощили. В одному із авто селяни знайшли агітаційні листівки однієї з українських політичних організацій, в іншому – візитівки з триколором, які є символом боксерської організації, до якої належать зловмисники. На місці події правоохоронці затримали 16 осіб, які були причетні до стрілянини. Вилучено близько 15 одиниць вогнепальної зброї та набоїв до неї. Затримані приїхали із Житомирської, Хмельницької та Київської областей. Окрім того, на місці події виявлено візитівки одного із народних депутатів України. Троє потерпілих через стрілянину наразі знаходяться в лікарні. В одного із них наскрізне вогнепальне поранення. В обох інших закриті черепно-мозкові травми та забої грудної клітки. Події внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Відкрито відразу кілька кримінальних провадженнях. Умисне вбивство, умисне знищення або пошкодження майна, а також незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Міліція повідомила, нині встановлюються усі інші причетні особи до стрілянини, обставини та причини конфліктів. Ну а далі статистика за останні вихідні дні. Державтоінспекція області на дорогах обласного значення зареєструвала 6 дорожньо-транспортних пригод, де травмувалося 6 людей. Скоєно 2 незаконне заволодіння транспортним засобом. Всього водії порушували правила дорожнього руху 161 раз, а 34 з них кривали авто у стані алкогольного сп'яніння. Рятувальна служба області за минулі вихідні дні за сигналом тривоги виїжджала 8 разів на ліквідацію пожеж. 5 разів надзвичайники надавали допомогу населенню. Зафіксовано 3 нещасні випадки. Що ж, це все на сьогодні. Вам бажаю з оптимізмом зустріти новий робочий тиждень. Дякую, що довіряєте, і побачимось в ефірі телеканалу «Сфера».